природа на вас відпочила і дала інтелект комара. Та я натякну, розум сила, і розум шипоче пора. Прокиньтесь, критини банькаті, не раджу лічити ворон. Йдеться про помсту й розплату, про моє кровне право на трон. Скоро буде мій вихід коронний, я веду ризиковану гру. В епоху нову я рішуче крокую. А нам що за діло? Мовчи, поки ціла. Скупим я не буду і вас не забуду. Хай на владу до лав приберу і помщу, з чого стільки чекав. Час настав. Так, час настав. Ясно, що настав. А для чого? Для смерті короля. Він захворів? Ні, ми його вб'ємо. І Сімбу теж. Геніально! Нащо нам король? Нема короля! Ідіоти! Буде у вас король! Ей, ти ж казав? Я буду король! Хто зі мною, той забуде, що таке голод! Так! Голос! Хай живе король! Хай живе король! Хай живе король! Світ обіцяє послу, і пан, і полонок для нас. Отож, і тому певних послуг від вас попрошу у свій час. Моєму повірте ви слову, чекають вас ситості дні. Та я наголошую знову, для цього коріться мені. Хай гине день тріумфу і слави, хай живе темний заколот наш. Усе спланувати і владу забрати, з невагою сити, я хочу пожити. Я буду на троні, в монаршій короні, це мій історичний реванш. Не зречусь я святих своїх прав, час настав. Не зречемось святих своїх прав.